Уже за тиждень у Черкасах може зупинитися ремонт доріг. Усе через нестачу асфальтобетонної суміші та пального для робочих автомобілів. Про це під час ранкової наради повідомив директор комунального підприємства «Чилуаш» Олексій Мельник. І наголосив на нагальності вирішення питання до фінансування. Інформує сайт про все. На початку року на ремонт доріг виділили 8 мільйонів на асфальтобетонну суміш та бітум. Нині ці кошти, як і матеріали, майже використали. Аби завершити ремонтні роботи до кінця року, потрібно ще щонайменше 8 мільйонів, зазначив керівник профільного підприємства. Без дофінансування асфальтобетонної суміші вистачить лише на тиждень, а пального для автомобілів – на місяць.